Рот, а морду закрив, я тебе викину звідси, розумієш? І тобі не знаю, що буде. Морда ти, а я не я. Я її людей найдемо. Вийди нахуй. Вийди нахуй. Вийди. Та сука, не рви куртку. Я тобі не вийду. Пакуй з маршрутки. Пішком. Пішком давай до Москалі. Слухай, зараз на порядку. Бідь виконати. Пропаде ваша. Не буде вам України. До пизди ваша Україна. Москва була, є, буде. А чого ти тут? А чого ти тут? Зібралися нахуй звідти. Їдь свою Москву. Поїду. А ви, сука, будете з мені в ноги. О, що здибалося одна? До Путіна пішком. Ви мені москалі проклинаєте. Вам москалі 10 квартири дали, сука, підприємства побудували. Квартири, хати. Ви, сука, їздили до Червонограда за 20 копійок. До Львова за гривню 60. Ви, суки, маєте, блядь? Ага, на житті пойдемо працювати. Захотіли. Працюйте на своїй житті, блядь, суки. Ви проститутки, курви. Ви є тварі без мозку. Ви є продажна Україна. Поняли ви, суки, блядь? Ви відбудуєте Байхатів, Донецьк, Луганськ і все те остальне. Ваші діти де повтікали? Париж, Франція, Англія? Німеччина, Польща! То, сука, не одна у не усталася тут. Вас батьків старих постарілих тут позалишала. Коларусь не буде.